Вітаю глядачів першого Подільського. В ефірі програма «Поради психолога». Часто батьки не хочуть помічати зміни в поведінці своїх дітей. Такі зміни можуть бути викликані різними факторами. Одних із них є залежність. Про підліткову залежність сьогодні поговоримо з нашим постійним експертом, психологом Тетяною Матвійчук. Вітаю вас, пані Тетяна. Отже, розпочнемо з такого загального поняття, що таке залежність і чому вона притаманна саме дітям підліткового віку. Залежність – це є певний спосіб відношення до тих чи інших речей. І в більшості своїй в основі залежності стоїть те, що людина не може подолати потяг до занять тією чи іншою справою або вживання тих чи інших речовин. Ми живемо з вами в тому світі, в тому часі, коли, в принципі, залежність, вона є притаманною більшості людей, але розглядають здорову залежність і нездорову залежність. Всі ми користуємося гаджетами, правда? І в залежності від того, наскільки ми можемо свідомо контролювати свою поведінку і час, наприклад, користування ними, звичайно, це може бути варіантом того, що ми можемо свідомо дивитися і спостерігати за тим, для чого ми це робимо, і який результат ми хочемо отримати. І ми можемо контролювати себе. Нездорова залежність – це завжди про те, що людина не усвідомлює те, що та чи інша діяльність, або те чи інше споживання, воно наносить шкоду, воно впливає на відносини, воно впливає на поведінку, воно впливає на здоров'я. І тому якраз ми можемо зараз говорити про те, що залежність, нездорова залежність, вона дійсно є шкідливою. І чому в підлітковому віці? Тому що підлітковий вік досить часто це є вік експериментів. Це вік проб і помилок. Це вік, коли підлітки хочуть здаватися дорослими. І відповідно вони, звичайно, починають чомусь повторювати якісь здорові, дорослі способи поведінки, які в їхній уяві наближають до того, що вони самостійні, дорослі, можуть приймати рішення, робити все, що вони хочуть, але не завжди вони готові нести відповідальність, да, за свої дії. І дійсно в підлітковому віці є великий ризик формування нездорової залежності. Загалом, які види залежності можуть бути і які їх ознаки прояв? Ну, найпоширенішими видами залежності в підлітковому віці, ну і в світі взагалі, є залежність від вживання психоактивних речовин, зокрема це алкогольні речовини і наркотичні речовини. Також це можуть бути залежність від комп'ютерних ігор або від спілкування в соціальних мережах. Це такі найпоширеніші. Ознаки в кожному виді залежності, вони є своїми, але є спільні. Спільні те, що є потяг до вживання або користування. Це час, який проводиться, наприклад, або є наслідком вживання, він впливає на стосунки, на взаємодію зі своїми оточеннями, або відбувається уникнення, або відбувається певні прояви поведінки в плані того, що проявляється, наприклад, агресія. Так? Також це може впливати на дотримання якихось певних фізіологічних вимог. Ну, я думаю, дуже важливо було б розглянути все-таки окремо кожен вид залежності, тому що там є свої специфічні ознаки. Розпочнемо з наркотиків. Взагалі, сучасні наркотики, що це і як вони проявляються? Наркотики, сучасні наркотики – це є психоактивні речовини, які в першу чергу впливають на нервову систему, і на початку вони можуть викликати задоволення і ейфорію, а в подальшому вони можуть впливати вже на пригнічений фон настрою, також на формування депресії, хоча іноді депресія може призводити, наприклад, до вживання психоактивних речовин. Також вони можуть навіть впливати на те, що будуть виникати і суїцидальні думки і інші певні такі негативні, так, прояви. В чому сутність сучасних наркотиків? В більшості своїй сучасні наркотики – це є синтетичні наркотики. Тобто це ті, які виведені в лабораторіях, і досить часто, якщо виникає інтерес до їхнього вживання, а оскільки підлітки вони люблять експериментувати, для них важливою є думка своїх однолітків, і досить часто однолітки можуть в певній мірі
сприяти тому, що перша спроба вона виникає в середовищі там, друзів, компанії і тому подібне, то відповідно це впливає на нервову систему. Дії можуть бути абсолютно різними. Я не буду називати зараз, які є види наркотиків, але зазвичай те, що отримає підліток, наприклад, в пакетику, він не може знати, що це. Він не може знати, яка там доза. Він не може знати, яка має бути дія. Так? І відповідно досить часто це може призводити до галюцинацій, це може призводити до пригнічення, це може бути, призводити до негативної поведінки, агресії, наприклад. Це може бути, призводити до того, що підліток уникає взагалі, починає уникати якихось певних контактів. Тобто його поведінка змінюється кардинально. Це може впливати на те, що підліток, ну, оскільки збудження відбувається нервової системи, відповідно, підліток може довгий час не спати. Це може бути порушення сну, порушення апетиту. Тобто ті всі ознаки, насправді, вони не завжди є, вірніше, вони завжди є помітними, якщо на них звертати увагу, але не завжди є зрозумілим їхня причина. Тому що зовні підліток може в певній мірі абсолютно там не відрізнятися, не змінитися. Так. І тому дуже важливо батькам саме спостерігати за поведінкою, що міняється в поведінці підлітків. І дійсно сучасні дослідження говорять про те, що сучасні наркотики, вони викликають дуже швидке звикання, саме дуже швидку залежність і дуже важко відбувається реабілітація. Дуже часто сьогодні підлітки вважають модним вживати енергетики. Яка їх шкода? Це ж також як залежність певним чином. Так, звичайно, енергетики – це те, що збуджує нервову систему. Якщо взяти, наприклад, склад енергетиків, то досить часто у складі є кофеїн, і його доза є досить-досить високою, тобто набагато перебільшує, ніж в чашечці кави, звичайно. Відповідно, це збуджує нервову систему, підлітки стають активнішими, вони можуть довго, наприклад, там виконувати якусь діяльність, вони можуть не спати, не хотіти, тобто порушення сну відбувається дійсно, але все рівно будь-яке збудження, воно в подальшому все-таки тягне за собою гальмування. І це гальмування, воно стає досить таким негативним і негативно впливає на поведінку підлітка. Звикання до енергетиків також є. І відповідно для того, щоб отримати той стан піднесення настрою або ейфорії, підліток продовжує. Або знову ж таки купує енергетики, знову його вживає. І таким чином формується залежність, тому що хочеться досягнути того стану, який був на початку, а для того, щоб його досягнути, вже потрібна інша збільшена доза, наприклад, того самого енергетика чи тої самої психоактивної речовини, для того, щоб досягнути того стану. Таким чином формується залежність. На сьогодні, за останніми дослідженнями, найпоширеніша залежність у людей є гаджети. Чому саме в підлітковому віці виникає ця потреба в гаджетах? Більш детальніше розповідь. Якщо ми говоримо про гаджети, це є сучасні речі, без яких ми не можемо жити. Ну, без смартфона, напевно, взагалі не може жити не тільки підліток, але й дорослий. Звичайно, так. В підлітковому віці, оскільки це є вік пошуку себе, вік переваги, наприклад, на спілкуванню з однолітками, не у всіх підлітків є на достатньому рівні сформовані комунікативні навички і навички взаємодії. І тоді підліток може стикатися з тим, що, наприклад, його в середовищі однолітків не приймають. Він не знає, як, наприклад, будувати стосунки. Або це може бути варіант того, що він може відрізнятися якимось чином або зовні, або поведінково від своїх однолітків, і вони відторгають його, наприклад, в своєму середовищі. Тобто в реальності спілкуватися підлітку важко, але набагато легше спілкуватися у віртуальному світі. Де можна уявити себе з кращої сторони і представити себе з кращої сторони, можна поставити собі круту аватарку, можна в грі отримати ті емоції, яких, наприклад, підліток не може отримати в реальності. А ми всі люди, ми їх потребуємо, ми все рівно реагуємо в певній мірі на ті чи інші ситуації. І якщо в грі підліток отримує досвід перемагати,
який він не мав можливості отримати в реальності, звичайно, це йому подобається, і він намагається цю емоцію повторювати, тобто отримувати той самий піднесення настрою, ейфорію від перемоги, від відчуття того, що я крутий, мені класно, я можу щось зробити, тобто те, що в принципі притаманно підліткам. Вони шукають себе, хто я є, який я є, на що я здатний, і в грі підліток дійсно може отримувати задоволення тих потреб, які він не може отримати в реальному часі. Так само це може бути і щодо спілкування в соціальних мережах. Підлітки так само спілкуються в соціальних мережах, вони там знаходять віртуальних друзів, вони знаходять там відчуття себе потрібним, важливим, на що звертають увагу, і тоді вони починають ніби тікати від реальності, тому що там їм добре, там безпечно, там їх приймають, там вони можуть задовільнити ті потреби, які для них є на першому місці. І ті, яких немає в реальності. Так, і ті, які вони не можуть отримати в реальності. І тому залежність від комп'ютерних ігор і від спілкування в соціальних мережах – це також є дуже поширена і актуальна проблема. Ми з вами так загалом коротко про всі залежності. Тепер питання, як запобігти формуванню таких залежностей в підлітках? В першу чергу зрозуміти, в чому є причина, наприклад. Mm-hmm. Да? Тобто, якщо ми говоримо про психоактивні речовини, то з однієї сторони це є спосіб отримати якісь емоції, а з іншої сторони це є варіант позбутися якихось негативних переживань за допомогою якихось певних таких штучних речей. Так? Тобто це може бути і алкоголь, це може бути і наркотики, навіть і самі енергетики. Тобто це те, що дозволяє підлітку позбутися негативних переживань, а вони притаманні підліткам, тому що вони себе шукають. Це є причиною є того, щоб дати підлітку зрозуміти те, що він щось може. Ага. Да? Тобто це є таке формування впевненості в собі, це самооцінка, це адекватна самооцінка, так? Це відчуття підлітком важливості, потрібності, це те, що йде з батьківської сім'ї, і це те, що формує можливість і здатність підлітка відчувати себе з великої букви «Я», так? В середовищі своїх однолітків, тобто відчуття себе тим, ким він є, розуміння тим, ким він є. Якщо цього немає, якщо воно не сформовано, звичайно, будуть відбуватися такі інтенсивні пошуки. З іншої сторони, батьківський приклад, якщо ми говоримо про алкогольну залежність, так? Тобто, якщо в сім'ї батьків, наприклад, в сім'ї підлітка є нормальним вживання психоактивними речовинами, наприклад, алкогольними речовинами, ну, тобто для підлітка це є спосіб, який він засвоює. Якщо батьки палять, то відповідно підліток буде палити, тобто він буде наслідувати поведінку дорослих, значимих для себе дорослих, а відповідно таким чином для себе ставити галочку «І я також є дорослий». Що стосується наркотичних речовин, психоактивних речовин, це, як правило, те, що на сьогоднішній день є притаманно середовище, наприклад, компанії, оскільки підлітку потрібно бути в компанії, і підліток, який має знижену самооцінку, і він підпадає під вплив, відповідно, він і тут буде підпадати під вплив, і його легше взяти на свободу, ніж, наприклад, людину, яка має свої цінності, правила і характер, досить риси, стійкі риси характеру, які дозволяють людині спокійно почувати себе протистоячи тим, хто є поряд. І це якраз те, що треба виховувати в своїй дитині. А знову ж таки, стреси. Підлітки досить часто не схильні, не сформоване в них вміння протистояти стресовим ситуаціям. Це можуть бути втрати, це можуть бути негаразди в сім'ї, це можуть бути конфлікти. І це також може впливати на те, що підліток буде шукати способів емоційної розрядки. І може бути, наприклад, в варіанті вживання психоактивних речовин. Що стосується комп'ютерних ігор, знову ж таки, якщо дитина не вірить у свої сили в реальності, якщо вона не відчуває підтримки, якщо вона не відчуває розуміння, емоційного контакту з найближчими людьми, і якщо її коло спілкування, воно є досить вузьким, і в неї не сформовані, так як я казала, комунікативні навички взаємодії,
взаємодії, співпраці, ну, відповідно, вона буде шукати інші способи, де вона може це отримувати. Це є варіант комп'ютерної гри. І від батьків залежить правила, які може засвоїти дитина. Це правила цифрової гігієни, це медіаграмотність, це, знову ж таки, чіткий розподіл часу, який може дитина, наприклад, проводити в гаджетах. Знову ж таки, приклад батьків. Якщо батьки, приходячи додому, сидять, відкривають смартфон і починають там дивитися, їм байдуже, що відбувається навколо, ну то знову ж таки діти це засвоюють, вони наслідують цю поведінку і вони її просто повторюють. Тому дуже важливо в першу чергу виховувати себе, не виховувати дітей. Так, тобто починати з себе. Так. З іншої сторони, звертати увагу на те, що відбувається з дитиною. Дуже часто залежність – це прямо пропорційна компанії. Як батькам зарадити потрапляння дитини в погану компанію? Чи варто так інтенсивно залучатись до життя підлітка? Дуже важливо вчитися довіряти своєму підлітку, звичайно, а довіра, вона тягне за собою те, що підліток розуміє, що в будь-якій ситуації його приймуть, його зрозуміють, йому порадять, напевно, да, або підкажуть, скоріше підкажуть, напевно, так, якщо він потрапить в якусь негативну ситуацію, знову ж таки, якщо є сформовані цінності, сформовані принципи, наприклад, ставлення до власного здоров'я, ставлення до власної особистості, відчуття власних кордонів, тобто що можна, що не можна, тоді, звичайно, і навіть погана компанія, вона не буде мати такий великий вплив. Ну і не факт, що підліток піде в погану компанію, такий підліток. Якщо вже дійсно трапилися певні ситуації, наприклад, батьки бачать, що підліток періодично або систематично починає приходити додому, наприклад, запахом там алкоголю, так? Тобто в залежності від того, скільки йому років, можливо було би не осуджувати підлітка, а поговорити з ним. Поговорити, чому саме так відбулося. Ну, є, наприклад, да, там певні речі, в яких це може бути там прийнятно, в яких це може бути неприйнятно. Я говорю про вік, звичайно. Проговорити про принципи, наприклад, да, там ставлення до здоров'я, хоча підлітки, якщо ми їм говоримо про те, що там, наприклад, паління шкідливе для здоров'я, вони абсолютно це не сприймають, так як і дорослі люди, які палять. Тобто тут питання, напевно, в тому, як ми подаємо цю інформацію. І завадити, заборонити, ну будь-яка заборона, вона завжди провокує протест. Заборонити – це точно не піти на зустріч підлітку. Можливо, пояснити, можливо, зважити плюси і мінуси, можливо, зрозуміти, чому саме ця компанія приваблює, а чому не приваблює, яка роль підлітка в тій поганій компанії, які є принципи поведінки в тій компанії. І, напевно, якщо це є діалог на рівних, то підліток завжди зрозуміє. Але тут дуже важливо дорослим все-таки впоратися зі своїми емоціями, пробувати взяти себе в руки, не звинувачувати, не критикувати інших, не порівнювати підлітка з іншими або цю компанію з іншою компанією. Тут дуже важливо тонко і обережно, так екологічно підійти до того, тому що інтереси підлітка потрібно поважати. Звичайно, дуже важливо зважати і зважувати позитивні і негативні інтереси і намагатися пояснити цьому. Дякую. І наостанок кілька порад для батьків, як правильно формувати цю відсутність залежності. Шановні батьки, дуже важливо, щоб ми розуміли своїх дітей. Щоб ми розуміли те, що на формування негативних проявів поведінки і, зокрема, і залежності, в першу чергу впливає наше ставлення до самої особистості підлітка, на розуміння його і його потреб. Дуже важливо, щоб ми поважали свою дитину і давали їй розуміння або впевненість в тому, що незважаючи на те, що відбудеться в її житті, вона може прийти додому і сказати: «Мама, папа, допоможіть».
я не справлюсь, або в мене сталося. І дуже важливо, щоб ми могли це зробити, щоб ми могли почути свою дитину і допомогти їй справитися з тим, з чим вона самостійно ще в силу віку, можливо, не може справитись і потребує нашої допомоги. Чуйте свою дитину і любіть її. Отож, з розмови можна сказати, що головне – почати правильно та вчасно діяти батькам підлітків. Дякую вам за чудову розмову, думаю, вона буде дуже актуальна для батьків. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі в ефірі Першого Подільського.